5 причин, чому варто кататися в стріту. Коротше, ми виїхали кататися в стріт по Києву, але по лівому берегу. Жоріка у мене знову немає, але в мене є інший народ з Львівської області. Тьома і Діма. Вони також йдуть зі Львова. Ну окей, це ще донецький, місто родич з Донбасу, а це прям оригінальний львовський. І ми сьогодні поїдемо кататися по лівому берегу, я їх прокачу по деяких спотах з GoPro-шкою, ну вона зараз заряджається. І розповім вам 5 причин, чому варто кататися в стріту, особливо в київському стріту. То давайте переходжу на GoPro-шечку. Так, ми перейшли на GoPro-шечку, і це наш перший спот в Тарницькому районі. Це ось такий от квотер, слеш-виліт, слеш-скат, коротше, все, що тут можна придумати, дуже багато. Давайте візьму самокатик і попробую щось для вас зробити. І розповім про перший пункт, чому варто кататися в стріту. Перша причина, чому варто кататися в стріту, це унікальних спотів. Погодьтеся, взагалі ви не знайдете в жодному скейт-парку, ну окей. Може в парочку скейт-парків по усьому світу буде щось схоже, але йо-майо, не в кожному скейт-парку світу буде така штука. І це стосується будь-яких спотів. Зараз одну хвилинку. Переберемо камінчик. Ну да, тут воно краще викидає. Зараз у мене з'явилася ще одна ідея. Що якщо взяти тут дофіга швидкості, дострибнути сюди і отуда на воврайдік. Зараз спробуємо. В стріту багато спотів взагалі не в ідеальному стані. Але вони, що найкрутіші, вони унікальні. Тобто ти не знайдеш дуже просто ось таку штуку. Да, це плитка, по ній не дуже комфортно кататися. Але заради цього спота можна і потерпіти. Розганяй. Єбой. Якщо дійсно треба вилітати, то треба брати саме ось такий розгон і туди. О, буде прикольно, кстати. Можна біп на бар. Ну що, от реально мінус фрі-спотів – це машини. Або пішоходи. Хоча така штука є сільський парк. Ну все одно, вона прикольна. От мені подобається, тому що прикольно на ньому вилітати. Зараз Тьома ще хоче щось зробити. Бармену на отаку штуку, на ванеті бар. О, отлично. Дейм, хорош. Тому так, да, чуваки, якщо ви хочете максимально різноманітнити своє катання, щоб воно було банально цікавішим, то от просто катайтесь по стріту, шукайте якісь унікальні споти і, блін, катання буде набагато цікавішим. А ми потроху будемо переїжджати до наступного споту. Так, їдемо в парк Перемоги. Друга причина, чому варто кататися в стріту, ти кайфово банально проводиш час. Як мінімум, зараз ми просто їдемо по охрененному асфальту, туди-сюди робимо трюки, їдемо до наступного споту. Наприклад, можна знаходити такі приколяси, зняти на них щось. Тобто, в принципі, в парку тобі набридне вже кататися через деякий час. Наскільки він би крутих не був. Та ж сама Одеська паса, Дніпровська паса, ВДНХ. Часом всі вони набридають. І тобі треба шкіри вон лізти, щоб просто придумати для себе щось нове. Типу, шукаєш для себе якісь нові ідеї по трюкам, нові фігури. Або пересилюєш себе та робиш те, що тобі для цього було робити максимально стрьомно. Це важко. А прикол стріта в тому, що ти дійсно розслабляєшся, шукаєш прикольні споти, катаєшся, ну, типу, взагалі не напрягаєшся. Уявіть, що просто стріт – це для вас круїз. Якщо, правда, ви катаєтесь і знімаєте для себе якийсь жорсткий відос, то да, там треба буде піднапрячитися, і там не так приємно кататися, як в скейт-парку. Тому що, якщо ти хочеш зробити жорсткий трюк в стріту, ну, це треба постаратися. Частіше всього в цих спотах буде або поганий асфальт, або погане приземлення, або дуже складний градус, типу все, що завгодно. Але, повторюючи пункт перший, це кайфово, це різноманіття вашого катання. Ще дуже, що мені подобається взагалі в стріту, що ти можеш кататися по дорозі. Це реально один з найкайфовіших моментів. Да, тут така доволі нудна дорога, просто їдеш, машин толком немає, ззаду, спереду, типу таке, нудно. А от коли ти їдеш даунхілом по пробці, оце весело. Типу просто нарватися на якогось чувачка, котрий випадково відкриває двері, або ще щось. Це, звісно, буде не прикольно. Ну, ні, прикольно, але не дуже безпечно. А так по дорогам їхати максимально кайфово. Іноді навіть
дорога, дуже класний асфальт. Тому на ньому їхати набагато приємніше, ніж по тротуару. Ми приїхали тут на спот, ще один, я згадав про одну перилу, але тут, на жаль, є така штука. Зараз спробую її трошки відкрутити. Таке відчуття, знаєш, типу їх погнули. Ну так, да, просто так не вийде. Але давай попробуємо просто, знаєш, на максимальних ходах через неї перестрибнути і, коротше, долетіти. Я думаю, цього повністю достатньо буде, тому що вона, скажіть, і так дуже добре. А чому прикол? Може, треба не треба було мазати парафіном? Тут, типа, взагалі ідеально, а тут я намазав парафіном. Коротше, я пропоную просто на іншу перилу. Це, звісно, прикольне, але не да, без топера. Наступний раз готуємо болгарочку. Вжік. Тут, типа, трюків можна стільки нафігачити прикольних. Ладно. Коротше, спот, парк перемоги. Це одна частина. Там ще є ступеньки. Ота величезна грань. І, коротше, десь там ще є прикольний скат. Ну, як на мене, оце, типа, найцікавіша його частина. 4 сходинки, гранька і скатик. І плюс ще до цього є ось такий от длиннючий manual pad, по которому можна робити всякі приколи. Типа нолі туди, фібу, manual і тому все подібне. Тому давай, пропоную тут теж трошки розкататися. І продовжуючи тему взагалі кайфу від катання, то в цьому і є весь кайф. Тобто ти знаходиш абсолютно різні якісь споти, максимально цікаві, і катаєшся на них. А ну давай попробуємо щось на сходинки, на 4 сходинки зробити. Хіл. Ага, я вже забув як висоту пострибати. А що не так? Я вже забув як робити хіл на висоту. Ті 4 сходинки, вони ж вообще малюсенькі. Вони реально прості, але я забув як стрибати. Скажи, вони прям маленькі. Треба більше швидкості брати. Ну скажи, тяжко, насправді. Ясно, нема на мені Жоріка. Ну блін, хотілося б прикольно було б повністю проїхати на нову з мануалі цю грань. Вона довга, типу, у мене нема такого ну з мануалу. Hang 5, їде. Давай. І... Хорош! Це було сильно. Ні. Фіговий волрайд. Було б тут 12 стандарти, вообще, ізі, нефіг п'ять. Типа реально потрібні якісь 30-ки, 20-ки. Коротше, який я трюк хочу спробувати. 270 ліп на цю грань, ну і коротше на ступеньки. Багато сил на це вийде, тому я оставлю телефон вам. Реально тяжко. Реально, оце, типу, то саме задоволення від катання на різних спотах. Просто кататися і знаходити щось таке. Ну ладно, я знав про цей спот, я давно його знайшов. Але сам факт, якщо ти катаєшся по стріту і знаходиш ось такі споти і просто їздиш, це реально кайф. Ви зараз не хаваєте, щоб не укачало? Це буде люта п'ятера.
А сімеро буде? Ну, теоретично, реально? Третя причина, чому варто виїжджати кататися зі стріт, катання не буде набридати взагалі, тому що воно становиться більш різноманітним. Як мінімум, ви точно могли просто втомитися кататися в скейт-парках, на якихось вже заїжджених спотах. А тут береш самокат, береш камеру, береш друзів, просто їдете собі кудись кататися. Ганяєте всякі приколи, катуєте від... прекрасного асфальту. Це ж набагато приємніше, чим просто постійно гасити і довбити якісь трюки. Просто розслабляєшся, відпочиваєш і знаходиш нові сили, щоб робити, ну, типу, нові трюки. Плюс, поки їдеш, можеш тренувати собі щось. Тому що в мене бувають такі приколи, коли я дуже довго катаюсь на тому ж самому ВДНХ, ну, воно реально, типу, вже так виматує, вже не хочеться взагалі нічого робити. А коли отак от виїжджаєш стріт покататися, пошукати споти, знаходиш нові споти, робиш там якісь трюки, ну, це реально приносить багато, набагато більше задоволення, тому що, знову ж таки, катання становиться більш різноманітним, і воно не набридає. Я помітив такий дуже таку погану тенденцію, що чим довше райдери залишаються в скейт-парку, чим довше вони там катаються, тим швидше їм набридає катання загалом. І я помітив такий прикол, що коли в Києві з'явилась Плаза, дуже багато райдерів, з котрими я катався, і котрих я бачив, як вони умовно виростають, то дуже багато з них тупо перестали кататися. Тому так, да, є такий прикол, що багато райдерів, котрих почали кататися набагато краще, ніж я, гасили просто неймовірні трюки, і тепер вони не катаються. А частіше всього це через те, що катання становиться якихось стагнуючим, тобто воно зупиняється в розвитку, стиль катання, і вони просто перестають кататися, і все, їм просто набридає це діло. А якщо б вони з самого початку почали просто чаще кататися в стріту, просто робити більш різноманітне катання, можливо, більшість з них досі каталася б і каталася б, ну, доволі таки неадекватному рівні. Насправді, на це ще впливає те, які є перспективи в катанні, спонсори, бренди, котрі будуть спонсорувати цих райдерів. І на це впливає, типу, наскільки довго людина буде затримуватися в катанні. І, до речі, про споти. Ось, наш новий спот. Отакий от прям прекрасний меналопедик, на якому можна ще прикольно просто поскользити. Зараз дропнемо речі, трошки тут катнемо. До речі, що мені подобається, тут доволі непогана плиточка. Вона прям тут файна. Тут реально можна прикольно покататися. Блін, було б прикольно, типу, менел на менел, що-то сюди. Я давно не робив менел на якусь висоту. Давайте, парні, трошки Джесі Картера для вас. Ні, воно не скрізь. База. Якщо Олег не впав в цьому відео, значить це погане відео. Ну давайте, за падіння накиньте, будь ласка, лайків. Ніфіга себе, ти реально застрінеш? Офігеть. Как, блин? Йоу. Ну це сильно, це... Короче, щоб ви розуміли, грань вище коліна. І це прям дуже високо. Плюс вона ще має отаку херню, але якщо взяти багато швидкості, я думаю, буде непогано. Ні, страшно. Було хороше. Майже зробив. Окей, добираємо цей балансик. Воно так не балансував. Алілуя. Насправді, типу, до цього споту можна прикататися. Тут ще адекватна плітка.
якщо подивитись, аби на ній можна кататися. Але все одно треба прикатуватися. Четверта причина, чому я дуже хочу, щоб більшість з вас виїжджали кататися стріт. Ну, це дійсно не тільки вам користь, але й мені. Та взагалі всім райдерам. Стріту можна знімати неймовірні прекрасні відоси. Я почав кататися в ту ж епоху, коли найкращим методом просування райдерів це були повноцінні едіти. Мінімум від 3 хвилин, максимум до повнометражних едітів на 30-40 хвилин, де просто толпа райдерів робить такі неймовірні трюки. Ти сідаєш, береш з собою чайочок, вкусняшечку, ну хтось постарше, щось інше, і дивиться просто неймовірно круті відоси. Зараз це також актуально, це залишається актуальним методом, типу, відосів, і так, щоб на вас каталися, ну, щоб вас побачили бренди, щоб вас побачили магазини. І якщо ти випускаєш едіт, це набагато крутіше, ніж дофіга стріт-кліпів. Це реально набагато крутіше. Але є один момент, це реально займає дуже багато часу. Тобто знайти споти, приїхати туди, розкататися, придумати те, що хочеш там зробити. Це дійсно займає дуже багато часу. Ну, типу, нема такого, що ти приїхав в скейт-парк, такий там трюк, і як би, да, відос буде різноманітний по трюкам, по спотам, по фігурам. Але чи може скейт-парк дати вам таке ж відчуття? Кататися десь по набережній, по якимось красивим спотам, щоб біля вас каталися такі круті тачки, було багато приємних людей. Ні, скейт-парк не завжди таке може дати. А стріт цим повністю переповнений. І все це створює ту саму атмосферу класичного катання. Да, ви можете умовно мене називати якимось старпером. Але я дійсно вважаю, що стріта дуже мало в Україні залишилось. І я дійсно хочу це виправити, щоб побільше народу все ж таки продовжувало кататися в стріт, гасити якісь круті трюки і прям реально робити речі. Купуйте собі навіть самі дешеві ці камери за 300 гривень. От ці Соньки, Панасоніки. Виходьте і знімайте. От нещодавно вийшла від київських типів прикольний відос «Братва». Ну, блін, да, можливо, це типу, не топ рівень, але це просто початок. Вони спочатку спробують робити один відос. Ти хочеш катити? Давай! О, той самий агресивний стріт з авкатами. А ну-ка. Жорстко. Обов'язково треба скинути самокат. Кажучи про сильні відоси, це дійсно от це не складно насправді зробити, це трошки стрьомно, але прям прикольно виглядає, таке атмосферненько. От вам тільки що був наглядний приклад того, як типу можна прикольно реально знімати відоси. Це не важко. Цей трюк дійсно не важкий. Він трошки стрьомний, але не важкий. І ви ж можете дійсно робити дуже легкі трюки на будь-яких місцях і робити з цього приємні відоси. І іншим райдерам буде приємно на це подивитися. Розкрию вам секрет, як взагалі стати топовим райдером, щоб вас запросили в якийсь бренд або змагас. Обов'язково навіть не робити люті трюки, типа складні там важкі трюки, бекфліп на брай, там щось таке, кури-мури, йому-мури. Без цього не обов'язково це робити. Найважливіше, щоб за вами слідкували інші райдери, щоб іншим райдерам подобалося це. Якщо ви накрутите дуже складних багато трюків, але це буде нудно, нецікаво і тільки в одному скейт-парку, ну це таке собі. Да, Райан Вільямс вивозив на тому, що він катався тупо в одному скейт-парку своєму, накріпав туди дуже багато трюків і став неймовірно відомим. Але якби я не думаю, що ви всі Райан Вільямс і ви зможете накрутити такого. А от поїхати в стріт, зняти красивий відос і викласти його в YouTube, відмінити самокат.ua, то я думаю, це буде прекрасно. Так. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, на який спот ми хотіли приїхати. Он, я його вже бачу. Ось ця перилочка. Я так хочу її взяти, це жесть. Скажи, прям дуже смачна перилка. Вона їде прям ідеально. Вона прям звідси скользить, але я думаю, можна трошки пізніше на неї стрибати. А і там ще є стик, але він как би вообще ні на що не впливає. Ну да, я думаю, трошечки обмазати можна її. Типа не ідеально. Скользить. Може навіть не перило, а деку. Поїхав. Класна тема. Так хто проти вас проволоку намотав там в кінці? Можливо. Не трошки не там намотали. Більше швидкості треба набрати. А от далі питання. Страшно далі. Треба трошки раніше стрибати на порт.
І дорожки тут треба помазати. Походу, сьогодні я її доберу. Великий плюс в тому, що вона стальна і вона скажить той, типу, ну, як реально треба. Це ще один такий з бонусних плюсів стріта, який мені подобається, коли ти катаєшся, і тобі рандомні прохожі просто аплодують, ну, типу, або кажуть якісь приємні речі. Це один з тих найкращих елементів стріта. Якщо казати про людей, котрі просто приходять в скейт-парк і дивляться, да, там, типу, чуваки роблять круті трюки, ну, як би, це логічно. А коли в стріту тобі звичайні прохожі кажуть «хорош», це приємно. Сфоткатися? Звісно, давай. GoPro-шка знову працює. Якщо працює GoPro-шка, значить буде працювати і трюк. Дуже сподіваюсь. Застопило. Прям хорошо застопило. Є. І що? Що? Ніфіга себе. Чёрт! Эх, блин! Оно само тебя кидает на фронтборд. Ну, если будет фронтборд... Это вообще будет жесть. Фига себе. Мало скорості? Ні, їде. Багато скорості? Страшно. Де ж воно? Де ж та золота серединка? Це жорстко. Жорстко. Ні, все. І сил нету, я нічого вже не бачу. Все.